У Гусятинському районі знайшли пенсіонерку, яка заблукала у лісі і три доби шукала дорогу додому. 76-річна жінка пішла до лісу по гриби разом із собакою, який її і врятував. На гавки домашнього улюбленця збіглися усі, хто шукав бабусю. Спала вона на купі листя і їла лісові ягоди. Жінка каже, що сама до лісу більше не подасться. 3 листопада до оперативно-рятувальної служби Тернопільщини надійшло повідомлення про зникнення 76-літньої громадянки, жительки села Тудорів Гусятинського району. Одразу за сигналом збір аварії був піднятий особовий склад Гусятинського гарнізону, оперативна група управління, а також позаштатна кінологічна група управління та пошуково-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону. Всього до пошукових робіт було залучено 64 чоловіки особового складу, в тому числі працівники міліції, 4 службових собаки. Зачули, пройшли понад річку, зачули, що це, що пес загавкав. І вже ми так орієнтувалися, на той звук бігли. І так знайшли. Дальше. Чуєте? Видите, де я була? Аж там вон? Знаємо. Ми... Та й на ягоди ходила, аж сюди. Та вон на глубин ходила. Дай Бог, де тебе? Дайте бабці пса. Речівник? Герой, завжди поруч. Медаль, просто медаль дав.